На 4 бали з 5 оцінили в середньому привабливість Чернігова туристи, що приїжджали сюди за період з 20 квітня до 20 червня. Маркетингове вивчення ринку показало, що зазвичай гості нашого міста перебувають тут 3 дні і витрачають в середньому 2010 гривень. Найбільше туристів приїжджають з України – більше 80%. На другому місці – білоруси – 12,5. Зазвичай гості самостійно гуляють містом, відвідують кафе, магазини та музеї. Причому 96,5% опитаних відповіли, що планують приїжджати до Чернігова і в майбутньому, повідомляє прес-служба Чернігівської міської ради.